Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Нікополі невідомі розстріляли авто заступника міського голови. Чиновник загинув на місці, пише телеграм-канал «Інсайдер». Порушено кримінальну справу за фактом умисного вбивства, тривають нагальні слідчі дії. За даними наших джерел у Нацполіції, одна з основних версій вбивства заступника мера Нікополя Віталія Журавльова – конфлікт із місцевим угрупуванням, що триває з 2017 року. Журавльов був хорошим другом Віталія Кіма, пишуть джерела. Олександр Полівода пише: «Вбито заступника мера міста Нікополь. 8 лютого близько 9 ранку до поліції надійшло повідомлення, що невідома особа розстріляла автомобіль, в якому перебував заступник голови Нікопольської ради. Невстановленою зброєю він загорівся. Віталій Журавльов загинув на місці, повідомляє офіс генпрокурора. Наразі тривають невідкладні слідчі дії з метою встановлення осіб, причетних до вчинення злочину. За іншою версією, чиновника підозрюють щодо розкрадання бюджету, який йшов на ЗСУ. І це банальна помста. Військовий Олександр Цебрій в той же час підкреслює наступне. Україна була максимально готова до війни на початок повномасштабного вторгнення. Ніякі месії чи полководці не спасли її, а зробили це прості люди, які стали в черги під військоматами по всій державі. Як могло так статись, що ми від тих черг спустились до провалу і повного трешу з призовом? Винна 100% держава і можновладці, для яких війна стала мегаприбутковим бізнесом. Люди піднялись боронити Україну не за гроші, а за покликом. Тоді держава, коли було критично, почала платити військовим 30 тисяч, а як попустилось, забрала виплат. Потім були яйця по 17 гривень, літні куртки по ціні зимових. Інші шахрайські схеми, і це максимально підірвало віру в ЕМО. Найбільша ганьба по відношенню до солдатів – це 500 гривень на місяць інваліду, що вбило мотивацію повністю. Дії воєнкомів і ВЛК мали бути покарані одразу. Натомість корупція процвітає і на сьогодні – розкрадання вагонами гуманітарки. Військові адміністрації за гроші почали випускати за кордон ухилянтів. Грабунок країни під час війни – барабани, асфальт, бруківка, прапорці і парки, незабезпечення транспортом, дронами та іншим – все це і багато іншого вбило мотивацію. Військові розчаровані повністю, всі ми вважаємо, що нас кинули і не агресор, а свої, які мали бути поруч і допомагати. Порадьте ви, як повернути віру і мотивацію, бо без цього буде важко перемогти. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.